При міському голові Дніпра тепер працює батьківська рада. 32 представники по 4 від кожного району міста вже провели установче засідання. В планах поки що врегулювання власної роботи, розподіл обов'язків і формування номінального уставу. Плани на майбутнє амбітні. Дорадчий орган матиме тільки рекомендаційну функцію та у міськраді обіцяють прислуховуватися відповідально. В районах вже врегулювали проблему з порушеннями процедури обрання членів. Із нового семестру батьківська рада почне працювати на постійній основі. Серед іншого контролюватимуть і славнозвісний розподіл батьківських коштів. Щоб кожна школа, так сказати, оформила, відкрила в казначействі счет благотворительний, именно в казначействе, на который родители могут осуществлять благотворительные взносы. И если с этого счета используются деньги на покупку там, телевизоров, компьютеров, допустим, каких-то там еще либо там какие-то ремонты, оплата, чего-то так далее и тому подобное, вот это тоже видно. По-любому проблемы будут повторяться. Есть основные проблемы, это все-таки охрана, здоровье, это досуг наших детей. И, ну, в общем, и там уже будет подразделяться подпункты, которые мы будем, в общем-то, обсуждать. На 2017 год будет у нас такой план. У нас есть время, все-таки любой план должен вылежать.